очікування щодо глобального саміту миру, який ось відбудеться найближчими вже днями наприкінці? Дивіться, ну справа в тому, що ви знаєте, не хочеться бути як Баба-Яга проти, і от тут, знаєте, сидить Лапін і з радофілством займається. Але з другої сторони, ну президент Зеленський сам знівелював головну тезу свого мирного плану, яку навіть не виносять, я так розумію, на обговорення. Ну наскільки я зрозумів, це виведення російських військ. Ну все, далі це японські ЗМІ напередодні про це писали. Типу, що щоб таким чином не зменшилася кількість учасників цього глобального саміту миру. Але ще раз кажу: дивіться, в нас же ж були саміти миру, да? На них їздив Єрмак. Були саміт миру там в Катарі, якщо не помиляюся, був саміт миру в цьому в Саудівській Аравії, да? Потім ще, що там ще, вони там був сходняк якийсь там на Мальті і так далі. Ну я, вибачте за такий сленг, але і, ну, відбулися, я тепер задаю питання, і, а тепер додали до цього слова саміт миру, додали слово глобальний. І туди приїде найвеличніший лідер сучасності, і зараз я не про Єрмака, Єрмак лише організатор, а туди вже приїде Зеленський. Ви розумієте, Зеленський так увірував в свою цю от непревзойдённость, я скажу це літературно, він так в це увірував, що все, що він скаже, що це дуже сильно впливає на західних партнерів, на їхні вибори. Він так щось думає, що вся діч, яку він произносить, що це може повпливати на вибори в Сполучених Штатах, і від його промов залежить успіх чи не успіх політиків в Західній Європі. Він все увірував свято. І чому? Він вирішив, що треба от написати слово «глобальний» і далі розповідати нам про глобальний південь. А глобальний південь на чолі з Китаєм вже послав всіх далеко разом з Зеленським і з Єрмаком. Ну, той же самий там Південно-Африканська Республіка не їде, Бразилія не їде, ну, Індія в противагу Китаю, ну, кажуть, що буде високе. Але дивіться, Хав'єр Мілей передумав. Були ж заяви про те, що він не поїде, свіже повідомлення про те, що все ж таки буде він присутній на цьому глобальному. Ще раз кажу, я не можу там, навіть глобальний південь, це ж не дві, не три країни, їх є багато. Можливо, там є якісь свої нюанси, можливо, і передумав. Ну, так само спочатку і Індія казала, що вроді би як не да, не ні, але потім сказали, да, ми поїдемо. От. Але давайте говорити відверто, ми ж зараз говоримо про що, і що воно тобі дасть. Ну, що воно тобі дає, що там буде 100 країн? Скажіть, будь ласка, країну-агресором Росію визнала Організація Об'єднаних Націй, 141 країна проголосувала за це. Це нормально? Нормально. А тепер скажіть, будь ласка, з формули миру Зеленського з 10 пунктів залишають лише 3. Один із них я називаю зерновий коридор, я вже неодноразово казав, ну, можливо, повторюся. Продовольча безпека. Так. Ну, я називаю це зерновий коридор, бо це ж є та продовольча безпека, це є кораблі, які везуть зерно. І скажіть, будь ласка, а в нас зерновий коридор зараз хто забезпечив? Збройні сили України. Вони вже це виконали. То що ти хочеш там ще озвучити, те, що вже ЗСУ зробило? Далі, обмін полоненими, обмін заручниками. Ну да, це хороша благородна справа, це гуманітарна місія, там Саудівська Аравія і Катар відіграють дуже серйозну роль, тому що вони мають прямі контакти з Путіним, і тут можна трішечки попрацювати. Тут я погоджуюсь, питань нема. І що ще? Екологічна та ядерна безпека. Ну, екологічна безпека ми вже вирішили, да? Вона вже Каховська ГЕС гепнула, щось я не сильно бачив стурбованості Червоного Хреста і всіх інших природозахисних структур. Ну, десь там через місяць, десь щось там Грета Тунберг сказала тільки. А все остальне, що в нас, вже не рахується, вже забулися, будемо говорити по-новій. Ну, але справа ж не в тому. Ви розумієте, що він сам фактично звузив з 10 пунктів до 3. А тепер скажіть, будь ласка, ці 3 пункти якимось чином втілюють в життя слово «мир». Ну, саміт, глобальний саміт миру. І, будь ласка, в цих 3 пунктах слово «мир» є? Що таке мир для Зеленського? Це зернова продовольча, це зерновий коридор? Це для нього мир? Для мене мир – це відсутність загрози з боку Росії. Оце мир. Для мене мир – це стабільна ситуація на лінії кордону, а саме вона може бути лише за рахунок першочергового виведення військ. Ну, це теж би, я би сказав, ну тут можна сідати за стіл переговорів, все, от тут на рубежах сидить мільйонна армія з одної сторони, з другої сторони, давайте будемо говорити. Ми досягнули, тому що окупованих територій немає і так далі. Тобто він це забирає, і скажіть, будь ласка, тобто для нього слово «мир» – це, ще раз наголошую, обмін заручниками – це мир? Це не мир. Це просто поговорили, ну да, це гуманітарна місія, погоджуюся, але це ж не мир.
то назвіть тоді глобальний гуманітарний саміт. Ну це не мир. Ні, якщо він має на увазі слово мір, всія планета, від цього слова, тоді да. Але ми ж говоримо зараз про війну. Тому саме в цьому контексті він вже знівелював позиції, які мають в собі слово привести ситуацію до миру. І тепер сидить Лапін і каже, ну не хочеться ж бути, знаєте, хто Баба-Яга проти, все время в одну калітку. Ну давайте підкажемо президенту Зеленському, може подивиться наш з вами ефір, що треба, в принципі, за рахунок цього саміту миру попробувати розширити антипутінську коаліцію щодо санкцій. Давайте за рахунок цього саміту попробуємо розширити кількість країн-учасників формату «Рамштайн» щодо зброї України. Розумієте? Тоді це би було би те, що нас наближає до перемоги. Бо тому що санкції давили би Путіна, а додаткова зброя давила би російських окупантів. Розумієте? Тоді це би було би щось пов'язане зі словом «майбутній мир», «в майбутньому мир». Але він же цього не робить. Тому що якщо ми зараз заговоримо про антипутінську коаліцію, це ж ви ж розумієте, о, там є такі злі люди в Україні, які скажуть, почекайте, антипутінська коаліція – це те, що започаткував Порошенко, а Зеленський продовжив. Він ж так цього боїться, а Лапін сидів би забув, так це і є тяглість влади в Україні. Так це ж суперово, коли незалежно від прізвищ курс корабля України йде в одному й тому самому напрямку. А якщо я бачу, що забирають з головних принципів формули миру Зеленського, забирають питання виведення російських військ, це я розумію, що це про багатовекторність Кучми. Я розумію, що це договоримося посередині, по лінії фронту чи по урожайному зараз. Де ми будемо договарюватися? По Вугледару чи вернемося в Авдіївку? Ви розумієте, про що сьогодні я говорю? Так от, всі історії... Які мої очікування від саміту миру? Ну приїдуть. До речі, якщо я не помиляюсь, саміт миру з двох днів скоротили до одного дня. Тобто ви розумієте? То, ну блін. І тут Зеленський виходить і думає, так, як же то ще зробити так, щоб в Україні було ще гірше? Ну так воно виглядає. Я не кажу, що він це спеціально зробив. Він каже, значить так, Байден не хоче їхати на саміт миру. Ну це слабка позиція. Байден займає слабку позицію. Президент Сполучених Штатів, ну він типа, ну... Слабка позиція. Трамп, що він там обіцяє? А якщо не зробить, то що, буде лузером? Це ж я говорю зараз про двохпартійну підтримку України в Сполучених Штатах Америки. Він умудрився в одному фактично моменті пересрати відношення із одним і з другим. В той же час Байден виходить і просить вибачення перед українським народом. Він ж думає, то ж не перед Зеленським. Що затримувалася зброя, має собі. Ви чули хоч раз таку силу в Зеленського, щоб він міг вибачитись хоча б за травневі шашлики, які до сих пор дехто дожовує. Я дивився тут рейтинги недавно. Чи є люди, які жують шашлики вже четвертий рік. Це правда. Але тим не менше. Ну але ж Байден, Трамп, це ж мілко. Давай, ну ще я щось скажу про сі. І я дивлюся, як зразу позитивні банкомати з Банкової почали розповідати, як добре, що він сказав, жарив Сі Цзіньпіня за те, що він зриває глобальний саміт миру, поговори. А, до речі, на цьому саміті, наскільки я знаю, що зараз в контексті обговорення цього саміту зникло поняття безальтернативного, так би мовити, підходу до вирішення війни в Україні, бо раніше це вважало, що це формула миру Зеленського, що це от все, це безальтернативно, тому що там все враховано. Хоча Лапін казав, там про НАТО нічого не сказали, бо це є про безпеку України, це є про мир, це є про відсутність загрози з боку Росії. Але тим не менше, безальтернативність вже зникає, бо вже появляються тези щодо інших таких самих мирних ініціатив, і тут ми можемо зразу пригадати мирні ініціативи Африки, мирні ініціативи Сі Цзіньпіні, який все рівно грає в одну калітку. Але тим не менше Зеленський виходить і рішив ще щось сказати в сторону Сі Цзіньпіня. Ну, я розумію, що з точки зору звичайного громадянина, я можу так сказати. Чому? Тому що мені не подобається, що Сі Цзіньпінь робить раз, два, три, чотири, десять. Але я ж не дипломат. І мені, як дипломату, було би, ну, не камільфо палити останні переговірні мости з Китаєм. Ну це ж, ви ж розумієте, там же ж такі речі люди, вони ж пам'ятають дуже довго і вже ніколи, тобто, якщо на сьогоднішній день Сі Цзіньпінь декілька разів зустрічався з Путіним, навіть з Лукашенком, але не разу не зустрічався з Зеленським, то повірте мені, то тепер вже я маю великий сумнів, що це коли-небудь відбудеться. Ну от і все, тобто взяти ще й туди наплювати. Тобто вийшов, наплював на Байдена, на Трампа і на Сі Цзіньпіня. Красавчик, бо ти такий великий, ти так увірував в свою величіє, що ти собі можеш це дозволити.
Тільки справа в тому, що він то собі це дозволив, а страждає не він. В нього все хорошо. Страждаю я. Страждають мої побратими на передовій. І оце, от, знаєте, брати того ж самого Трампа на слабо, ну, це не хороша історія. А якщо Трамп стане президентом і скаже, ну, давай, ти тут мене на слабо брав, але давай на поживий рік без допомоги Америки. Зеленський виживе. А скільки загине моїх побратимів? І, тобто, це називається Криворізька школа дипломатії хамства в кедах.